В Україні, як і у всьому світі, з початком пандемії кількість самотніх людей збільшилась. Тому, аби підтримати людей, які залишились сам на сам, волонтери створили проєкт «Мій телефонний друг». Детальніше про порятунок від самотності дізнавалась Наталя Макогон. Пані Галині 64 роки. За освітою вона вихователь, зараз вже на пенсії. Жінка почувається самотньою, адже її чоловік помер, а з родичами вона спілкується рідко. Ну, мені запропонували, що мені буде дзвонити волонтерка. Мені це дуже сподобалось, так як спілкування такого немає. Зі своєю новою подругою пані Галина спілкується кілька разів на тиждень. Ну, по-перше, це молода людина, яка вносить позитив у моє життя. Мені цікаво, як живе зараз молодь. Вона мені розповідає, куди їздять відпочивати, що робить молодь. Мені це все дуже цікаво. Ми обмінялися своїми улюбленими книжками, хто чим займається вдома, рецептами обмінялися. Ангеліна долучилася до команди волонтерів півроку тому. Одинадцятикласниця каже, що пенсіонерам просто не вистачає підтримки та зацікавленості у їхніх справах. Просто хочуть мати реального друга, якого в них, на жаль, не вийшло зробити в реальному житті. Тому це чудова можливість. Доброго дня, можете зараз говорити? Це вас турбує Ангеліна. Алло? Доброго дня, Ліночка. Як ваші справи? Коли ви знаходите спільні теми для розмов, а ви не відчуваєте ні різниці, ні якоїсь незручності, поки ви говорите. За рік від початку створення до проєкту долучилося понад 9 тисяч волонтерів, які активно спілкуються з підопічними. Для того, щоб розмови були цікавими, пари поєднуються на основі спільних інтересів. Ми розказуємо про те, як, власне, спілкуватися з бенефіціаром так, щоб встановити справді хороший контакт, на які теми варто спочатку говорити, які варто залишити вже на пізніше. Самотні люди дізнаються новини здебільшого з телевізора і радіо. Вони не мають друзів і часто не користуються соцмережами. Тому єдина можливість поспілкуватися – це отримати свого телефонного друга. Наталя Макогон, Сергій Краснощок, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».